З 6 по 9 вересня у Києві проведуть міжнародний фестиваль актуальної анімації та медіамистецтва «Лінолеум». Фестиваль «Лінолеум» – це здебільшого авторська така режисерська анімація, де кожен режисер має якесь певне своє бачення, якусь свою історію, яку він розказує тільки так, як він хоче. Фестиваль має три конкурсні програми – міжнародну, українську та конкурс комерційної анімації – рекламні мультики з усього світу. Ми не ставили обмежень щодо жанру, ми ставили лише тему міжнародного конкурсу. Цьогорічна тема – кордони, що зникають. У міжнародний конкурс фестивалю надійшли заявки з 76 країн світу. Із них відібрали 49 мультиків. Чотири блоки міжнародного конкурсу можна дивитися з 6 по 9 вересня в Айзон. Український конкурс – це конкурс молодих аніматорів, які тільки починають, які шукають себе, але там теж трапляються дуже якісні, дуже такі справді роботи, які вражають. А ще на фестивалі буде чотири позаконкурсні програми, дитячі розваги, покази відеоарту, сферичний кінотеатр. Крім того, можна буде намалювати власний мультик. Будуть покази VR-анімації в Планеті кіно, а також майстер-класи та лекції. Цього року наш супервайзер відділу лайтингу Станіслав Кійчик буде розповідати про те, якими новітніми програмними засобами можна користуватись для того, щоб досягти ефекту максимальної наповненості картин.